Вибух банкомату. У Сумах на Хімістечку близько 4-ї ранку 41-річний чоловік підірвав банкомат. По приїзду правоохоронців між ними сталася стрілянина. Двоє поранених з обох боків. Подробиці у Маргарити Сахно. Після того, як чоловіка помітила служба охорони, той дав тікача вулицю Охтирською та почав стріляти. Правоохоронці відкрили вогонь у відповідь. На цьому місці чоловіка затримали. Він та один із співробітників служби охорони були поранені. Рух транспорту перекрили. Нині дорога проїзна. У мене дочка працює в прокуратурі. Каже, це точно, мабуть, шуганули банкомат. Вот уже не в окно посмотрели, что как раз парнишка милиционер побежал. Я подумала, что это упала глыба, вот как раз вот, вот в этом районе. Слышала такой удар сильный, что дома чуть-чуть. Я села, потом легла и слышу буквально через минуту топ-топ-топ-топ-топ. По радиостанции услышали сообщение 310-го наряда, что по ним ведется огнестрельный, прицельный огнестрельный огонь. Выехал по указанному адресу на улице Ахтырской. Мы увидели преступника, который преследует 310-й наряд и который вел огонь по сотрудникам полиции. После многих предупреждений положить оружие и сдаться, мною было принято решение применить огнестрельное оружие по ногам, после чего молодой человек упал, скинул рюкзак и попытался скрыться. И в результате чего выстрелил всю обойму и был нами задержан. Зловмисник, после того, как побачивши, что его окружили наши працівники, он намагався втекти на автомобілі, але ці дверцята були закриті. Получилось так, що він отримав поранення. Наразі пораненого правоохоронця санавіацію доправили до столиці. Вранці ми поспілкувалися з лікарями реанімації обласної лікарні, куди його привезли. У больного имеется огнестрельне ранення лица, полости рта, грудной клетки левого предплечья. Пуля находится во втором межреберье, справа в области второго ребра субплеврально. Состояние его тяжелое, проводится лечение, интенсивная терапия, показатели более-менее стабильные. Чоловік, який стріляв правоохоронців, теж у лікарні з простріленою ногою. У постраждалого 3 сквозних ранення. На сьогоднішнє время він знаходиться в хірургічному відділенні, в спеціалізованому палаті. Состояние больного удовлетворительное. За інформацією поліції, чоловік не місцевий житель, проживав у Броварах. Під час нападу при собі мав, крім зброї та підривного приладдя, посвідчення СБУ. Затриманий поліцейським зловмисник був звільнений з СБУ у листопаді минулого року. З того ж часу вилучене правоохоронцями посвідчення знаходиться у розшуку. Зброя, з якої стріляв підривник банкомату – пістолет Макарова. Таке не купиш у магазині зброї. Он вообще в продаже отсутствует и отсутствовал, он не реализуется простым гражданам. Однако есть еще разновидность пистолета Макарова, который так называемый травматический. Однако он тоже, значит, может быть приобретен в законном порядке только определенной категории лиц. Это журналисты, это члены общественных организаций, которые занимаются охраной общественного порядка, это судьи, это сотрудники правоохранительных органов. Других законных путей получить пистолет Макарова в собственность обычному гражданину нет. Ну, собственно, за одним еще исключением, это мог быть наградной пистолет, и награждал им министр внутренних дел. За фактом того, що сталося, відкрито кримінальне провадження за 5 статтями. За ними він може сісти на термін до 15 років. Маргарита Сахно, Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський, Сергій Лазаренко, Віктор Лапченко. На часі новини. Лише зазначу, це 6-й напад на банкомат із початку року у межах області. З них 5 випадків сталося у Сумах. Раніше обходилося без пострілів і поранень.